Здравствуйте, с вами Александр Янковский. Вы смотрите Черноморскую телерадиокомпанию. А в нашей студии Андрей Щекун, активист Крымского центра «Украинский дом». Здравствуйте, Андрей. Значит, сегодня мы будем говорить вот о чем. Наверное, многих крымчан, особенно те, кто следят за политическими событиями в Украине, заинтересовало неожиданное известие. Был арестован в субботу активист, гражданский активист и достаточно известный человек в крымских кругах. Это Станислав Краснов, руководитель крымского, глава крымского отделения гражданского корпуса «Азов». Значит, вот я сейчас хочу просто-напросто, чтобы вы посмотрели на фотографию. Эта фотография была сделана 1 марта в зале суда. На ней Станислав Краснов, который был задержан вместе с Оксаной Шелест, сотрудником СБУ, вот в ночь на 28 февраля. И, собственно говоря, задержали его по подозрению в том, что он хранил оружие. Да, насколько я понимаю. Но общество сразу возник вопрос у многих, да, почему такое лицо побито? Не связано ли это с тем, что к нему могли применяться какие-то методы физического воздействия и получаться какие-то попытки с попыткой для того, чтобы попытаться получить от него какие-то показания? Вот как руководитель аппарата главы СБУ Александр Качук ответил на этот вопрос во время телевизионного эфира. Дійсно. Коли затримувався пан Краснов в ніч з 27 на 28 лютого, це було між першою та другою годиною ночі, ближче до другої, і просто собі змоделюйте цю ситуацію. Глупа ніч, ліс на трасі Київ-Харків, в лісі якась особа здійснює маніпуляції у землі. Нам відомо, звичайно, слідчі, оперативники, вони знають, що відбувається. Відбувається перезаховання схорону з вибухівкою. Пан Краснов також відомий як особа, в якої була знайдена в її домівці, була знайдена зброя. Тому, звичайно, у той момент, коли правоохоронці вимагали від нього здатися і висували законні вимоги щодо його арешту, він почав втікати через ліс до траси. В цей момент достовірно не було відомо, чи він озброєний, чи встиг він витягнути з тайника ті гранати, які там знаходилися. То, за вашим твердженням, пан Краснов чинив спротив? За нашим твердженням, так, він дійсно чинив спротив. Это Александр Ткачук, руководитель аппарата главы СБУ, объясняет, почему у Станислава Краснова такие следы побоев на лице. Говорит, что он оказывал сопротивление во время задержания. Я надеюсь, мы сейчас по телефону свяжемся с Оксаной Шелест. Это подруга Станислава Краснова, которую задержали вместе со Станиславом Красновым. Но гостю в студии, пока мы связываемся с Оксаной Шелест, гостю в студии Андрей Щекун, у меня очень простой вопрос. Вы давно знали Станислава Краснова? Известно, мы знакомы с ним с Крыма еще, с часов Евромайдану и до Евромайдану. Он был активный громадский діяч, был деякий час в політичній партії «Свобода», ось які громадські інституції і будь-які політичні проукраїнські організації організовували спільні акції в той час. І в часи Євромайдану, я знаю, що Краснов і його колеги в перші ж дні Євромайдану виїхали в Київ і вже постійно перебували на місці саме в Києві під час Майдану. От це така достатньо нашумівша їх прес-конференція, де Краснов з Костенко обвиняють руководство там, кримської міліції в тому, що воно кришувало торговлю людьми. І от об цій історії ви знаєте, що можете розповідати? Я не можу деталі знати, але поверхнево знаю, що тоді в той час Костенко працював у Міністерстві внутрішніх справ, і через деякий час також почав працювати і Краснов. Але тоді ще його прізвище, по-моєму, було УДОТ. Ще на той час. Тобто він змінив свого часу своє прізвище. Ось. І в той час Служба безпеки України проводила в нього вдома, в Сімферополі, також обшук. Була напруженість. І, в принципі, потім його звільнили, за фактом не було ніяких доказів. Тобто, фактично, проблеми Служби безпеки України в нього ще були, виникали і в Криму на той час. Але, слава Богу, тоді ніби все обійшлося, і, в принципі, його випустили і більше не переслідували. Другий, це вже потім вони з Костенком
під час Євромайдану покинули лави Міністерства внутрішніх справ і переїхали в Київ. І практично потім ми фактично не перетиналися, а потім практично після мого вже звільнення з полону ми зустрілися з ним після Майдану вже в часи більш-менш спокійніші на той момент. Хорошо. Товарищ Станислава Краснова, Александр Костенко, напомню, получил весьма неусловный срок, и на данный момент он находится в тюрьме, в российской тюрьме, несмотря на то, что это украинская территория, это Симферополь. Он получил больше 4 лет за якобы преступления, совершенные в Киеве, за то, что он... Его обвиняли в том, что он кидал камни в сотрудников «Беркута», хотя на самом деле вот этот уголовный срок ему дали только за якобы то, что у него нашли фрагмент оружия, который он, возможно, там хранил у себя дома. То есть вот сами эти факты, где он там кидал камни в сотрудников «Беркута», их не доказали, а дали уголовный срок вот именно из-за этого. И получается, знаете так, что в Крыму один товарищ получил срок, да, и второго задержали уже в Украине. Ну, я ж хочу повторитися, що дійсно за Красновим проблеми зі Службою безпеки України були ще на той час. І тоді його підозрювали в теракті в місті Запоріжжя, коли зірвали пам'ятник Сталіну. Пам'ятаєте, тоді відбувся такий гучний. Тобто були підозри, але безпідставні були підозри, зрозуміло. Ну, пам'ятник, це громко сказано, це десь там... По груді якесь там було якомусь, там, я не знаю, це все. Але тоді це такий випадок був ще там 2013 рік, по-моєму, був влітком. Ось. Але потім все, слава Богу, обійшлося. І так, да, Краснов і Костенко, вони розслідували справу, скажімо так, вербовки путан в Російську Федерацію з Криму під приводом редакції, по-моєму, «Московський комсомолець», яка там редакція була в той момент. Ось, і вони це зробили гучну заяву, і після цього вони змушені були звільнитися з Міністерства внутрішніх справ, і після цього вони виїхали вже на Київ, до Києва. Понятно. Андрій, хорошо, скажіть, пожалуйста, тогда яким образом, ну от смотрите, достатньо громкі заявлення делает Служба безопасности України о том, что его взяли, ну, задержали в тот момент, когда он якобы-то там перепрятывал взрывчатку здесь уже, на материковой территории Украины. И 2 марта Станислава Краснова освобождают из-под стражи, да, и суд ему так и не вынес меру пресечения. Вот сегодня, 2 марта, продолжается заседание суда. Ну, насправді, Служба безпеки України, я так розумію, висунула публічно декілька звинувачень, в тому числі співпраці з ФСБ. Хоча в суді ці звинувачення, вони не були зафіксовані, вони тільки були, по-моєму, по взривчатці і зброї. Тобто сьогодні якось незрозуміло, як ці розслідування взагалі відбувалося, як воно все фактично трактується сьогодні. І сьогодні, певно, ми бачимо, що тому що рішенням суду все-таки сьогодні звільнити Краснова, тобто безпідставні підозри Служби безпеки до самого Краснова, то це виникає, це суть. Тобто сьогодні, тим більше, Служба безпеки України вже минулого року затримувала Краснова і Костенка. Ви маєте до 2014 році, після Майдану, коли була так зачистка Майдану, її багато хто називає з патріотичних на демократичних сил. І їх вже тоді затримували були, і сьогодні на них триває слідство, яке не закрите. Тобто, але їх випустили з СІЗО, їх отримували тоді 2 місяці в СІЗО, і їх чомусь тоді теж випустили. Ну, я просто багато, скажімо так, питань, які сьогодні, ну, якось не складається якась аналогія, і чому сьогодні так, ну, або це непрофесіоналізм наших правоохоронних органів, які звинувачення викидують, але безпідставно, фактично, вони виходять, що вони роблять. Тим більше, або, ну, не знаю, скажу, що відбувається там внутрі, але сьогодні ми бачимо факт, що його побили реально. Що тоді так сильно було бити, якщо у вас є факти і так далі. І сьогодні є робота правозахисникам сьогодні. І сьогодні це трошки дискримінує саму Україну як правову державу. Навіщо такі речі викидують? Ну да, сьогодні просто на цій неділі проходять дні України в Європейському парламенті. Достатньо, ну, от тут, як говориться, факт уже налицо. Яким образом, на ваш взгляд, общественность може повлияти на те, щоб ми узнали правду об этом деле? Ну, особисто ми, громадськість, ми звертаємося до всіх народних депутатів України, які, можливо, не заангажовані і можуть попливати на цю
ситуацію, хоча б реально побачити картину знутрі, яка, можливо, не доноситься до публічності, щоб ми реально розуміли, що відбувається там насправді, що при цим приховано далі, які можуть бути наслідки і так далі. Тому що сьогодні саме кримчани, це, які, в принципі, підтримували комбата Краснова і інших, вони фактично несли кошти, вони давали харчування, продукти, обладнання куплялося. Во многом Станислав Краснов був таким символом сопротивления, можна сказати. Звісно, тим більше він був в батальйоні ОУН, перший, коли приїхав, і зразу поринувся у вирій боротьби. Тобто він був добровольцем, тобто, і він організував біля себе декілька, ще з десяток людей, які з Криму, і біля нього організовувалися, і йшли, в першу чергу, не боячись, на передову. І сьогодні, вибачте, для нас всіх, ми всі дивимося, як це відбувається, чому це відбувається, і не можемо повірити реально в цю картину, яку змальовують нам сьогодні. Ну, от да, я на каналі YouTube увидел, СБУ виложила якоби переговори господина Краснова, Станислава Краснова, якоби там з каким-то російським куратором, з которым он ведет переговоры по передаче оружия там для какой-то диверсии. Я вважаю, якщо такі речі ви вже озвучуєте, викидуєте, то повинно бути якесь чітке пояснення, що, хто що такий, коли це відбувалося, з ким це. І так, якась повинна бути послідовність. І зразу ж звинувачення повинно бути кримінальне. І подача чи в суд, чи затримання по факту цьому. Сьогодні таке враження, що правоохоронні органи хочуть просто себе реанімувати і чимось продемонструвати для публічності. Я вважаю, що вони не повинні для публіки скидувати якусь інформацію, працювати в рамках компетенції, тобто чітко і якісно і зрозуміло. Сьогодні цього не відбувається. Сьогодні таке враження, що вони оправдовують свій непрофесіоналізм і викидують різну інформацію для публічності, для заспокоєння її чи інших варіантів. Тобто сьогодні аналогії якоїсь послідовності дій правоохоронних органів щодо цього випадку, немає. По крайній мірі, в суспільстві громадського немає розуміння, що відбувається реально. Понятно. Будем пытаться прояснить, что происходит. К сожалению, вот с Оксаной Шелест, гражданским активистом и подругой Станислава Краснова, которую задержали вместе со Станиславом, нам так и не удалось пока связаться. Поэтому переходим к другим темам. Значит, февраль и март в этом году, это уже 2 года с момента начала российской оккупации. Но 29 февраля в понедельник в Киеве собрались правозащитники, активисты для того, чтобы рассказать о том, в какой ситуации сейчас живут на территории оккупированного полуострова украинцы, этнические украинцы, политические украинцы. Подробнее в сюжете наших корреспондентов. В Крыму продолжаются аресты украинских активистов. Аналитический доклад о политически мотивированных преследованиях и дискриминации по признаку украинских убеждений «Крым. Украинская идентичность под запретом» представили в Киеве правозащитники. По словам руководителя Крымской правозащитной группы Ольги Скрипник, сегодня известно о 8 случаях насильственного исчезновения в Крыму. Наибольшую угрозу эксперты видят в том, что за все эти преступления никто не понес ответственности и, скорее всего, так и не будет наказан. Правозащитники обратили внимание на 9 уголовных дел, которые смело можно назвать политическими преследованиями. Это дело Сенцова-Кольченко, Александра Костенко, дело 26 февраля и многие другие. Для таких случаев оккупационные власти используют нормы так называемого антитеррористического законодательства Российской Федерации. Багато кримінальних справ будується саме на так званій статті, яка з'явилася 9 березня 2014 року, саме через події з Україною. Це стаття про так звані призови до порушення територіальної цілісності Російської Федерації, це 280.1. За цією статтею, наприклад, є багато справ. Одні з найбільш відомих – це, наприклад, справи проти народних депутатів України, наприклад, проти Рефата Чубарова. Заведена така справа проти українських журналістів, це, наприклад, Анна Андрієвська та Андрій Клименко. Експерти відмічають, як правило, на підозрюваних оказується психологічне давлення, приміняються пытки і фізичне насилля. Андрійовщику, його 3-4 дні тортурами стріляли по руках, садили на електричний стул. Давление оказывается и на учителей, и преподавателей вузов. По словам доктора филологических наук Светланы Кочерги, многие педагоги были вынуждены уехать с территории полуострова. Правозащитники фиксируют целенаправленно, ликвидируются научные и культурные центры Украины в Крыму. Украинская школа. С первых дней российской оккупации начали собирать заявы батьков. Они разделились. И фактически на сегодня мы спостерігаємо, как плавно колишняя украинская стає російською. И там остались одиниці класи. Они чувствуют себя непевно, у них немає
немає перспектив. Руководитель Крымской правозащитной группы Ольга Скрипник сообщила о свежем задержании украинских активистов на админгранице с Крымом на пункте пропуска Чангар 29 февраля. По ее словам, речь идет о трех активистах Украинского культурного центра, которые функционируют в Крыму. На пункті Чангар щонайменше нам відомо про затримання трьох активістів, українських активістів Українського культурного центру. Це Михайло Батрах, це Галина Балабан, а також Ірина Данілович. Зараз вони затримані російськими органами силовими, ФСБ. Крім того, нам зараз невідомо, що саме з ними відбувається. Вони їхали з Києва, поверталися додому, до Криму. Вони мешкають у Сімферополі. На сьогодні вони є затриманими. Ми не знаємо підстав і не маємо нормального зв'язку з ними. Після бесіди з силовиками всіх трьох активістів культурного центру відпустили. Смотрите програму «Крим сьогодні» в нашій студії Андрій Шикун. Андрій, такий вопрос. Значить, сейчас я понимаю, что там меньше тысячи людей, меньше тысячи детей осталось, которые учатся на украинском языке. И, в принципе, это одна из тех немногих связей, которая связывает Крым со всей остальной Украиной. На ваш взгляд, что можно сделать для того, чтобы это хоть таким образом, как такая хотя бы связь осталась с материком? Ну, впливати саме в окупованій території Криму, це прагматично дуже важко і нереально. Тобто сьогодні зберегти ці класи і так далі. Тим більше, фактично, йде сьогодні посилена русифікація всіх україномовних кримчан, які знаходяться в Криму. Більш того, є загроза і небезпека саме тим кримчанам, які ідентифікують себе українцями. І тим більше ми розуміємо, що в нас громадян України і українців саме в Криму нема структури, яка би могла відслідковувати, кому загрожують, кого, можливо, вже арестовують, а можливо, хтось їх вже пропав. Тобто сьогодні багато про кримчан-українців, які сьогодні мають проукраїнську орієнтацію і ідентифікацію свою. Тобто сьогодні багато в нас інформації немає і не поступає. Є тільки досить деякі витяжки і витяги. Єдине, що ми можемо вже сьогодні промоніторити по школах фактично знищення. Ми знаємо, що театр був знищений, ми знаємо, що газета ліквідована, ми знаємо, що сьогодні йде наступ на будь-які прояви українства, якщо це є люди, українці чи росіяни, наприклад. Хорошо, а чому так об этом тоді так мало говорять? Ну, тому що я кажу, фактів досить мало. Тобто сьогодні, наприклад, на відміну від кримських татар, у них є міжнародна структура, яка фундаментально структуризована і має свої фактичні моніторингові групи, має структуру, і їм легше дивитися за своїм населенням, з корінних кримських татар, чим фактично масово українців, які в Криму. Тим більше в часи Євромайдану, в часи окупації, багато російськомовних слов'ян будь-якої національності, чи то там білорус, чи українець, вони стали проукраїнськими. Ми навіть ідентифікації до цього вони не проявляли себе з Україною, жили спокійно і так далі. Тобто сьогодні немає такої структури, і не було її, і держава не сформувала в свої часи. Це робили до окупації. Російська Федерація через російські общини і фінансово впливала на цьому. І міжліс самостійно. Самостійно, самоорганізовано, економічно підтримував сам свою структуру і так далі, і рішення свої, і вони фактично могли кожному практично в селі, в них є голова міжлісу села, чи там селище, чи місто і так далі. Тобто це досить організована структура, так само і Росія. Україна не сформувала на це. Самоорганізація, вона така сама не могла відбутися, тому що всі і так жили в Україні, вони не збереглися. Єдине, що самоорганізовувалися українці, тоді, коли їм потрібно було відкривати клас чи школу україномовну в боротьбі за свої права і на тій певній відстані. Ось. Тому це досить глибоке проблемне питання. І сьогодні єдине, що ми можемо зробити внаслідок того, що говорила Світлана Кочерга, запровадити, ми вже другий рік вже кричимо, дистанційне навчання, полегшити життя кримчан в окупованій території, щоб вони могли мати можливість і получати дистанційно українські підручники, вчитися, вивчати історію України, яка там взагалі не присутня, мати можливість поступати в вищі навчальні заклади в Україні. Тобто ми в кінці кінців відчувати, що вони не покинуті Україною.
Оце ми можемо зробити. І, на жаль, ми його не робимо. На сьогоднішній день говоримо, б'ємося. Про буквально 28-29 грудня була в нас круглий стіл з Міністерством освіти і науки, де вони задекларували і сказали, що в цьому році в бюджеті закладено 10 мільйонів гривень на дистанційне запровадження навчання. Лілія Гриневич, народний депутат України, во время телемарафона «Кримський вопрос», который транслировался в том числе и Черноморской телерадиокомпании, сказала о том, что будет рассматриваться в самое ближайшее время и этот вопрос в том числе, а также вопрос о том, чтобы как можно сделать как можно проще поступление детей, которые закончат школы в Крыму, в украинские вузы. И они говорили об этом в том числе и с представителями министерства. Поэтому будем... И сказала, что это делается на самом деле в Верховной Раде при желании, это голосуется в течение 1-2 недель. А я... Давайте еще вот о чем. Значит, 9 марта 2014 года то, о чем упоминалось. Значит, этот закон, который вводит уголовное наказание просто за высказывание в отношении, если просто даже человеку сомнится в российской принадлежности Крыма, можно получить срок до 5 лет. 9 марта, это же не просто так, это достаточно символичная дата для всех украинцев. 9 марта этого года хотели собраться традиционно крымчане в Симферополе для, возле памятника Шевченко. И опять-таки, это представители Украинского культурного центра, им не дали это сделать, мотивируя это тем, что в Крыму режим чрезвычайной ситуации. Ну, и цього року вони подали заявку, і їм було відмовлено. Я говорю про, да, вот в этом году. В цьому, 2016 році. І в 2015 році, ви знаєте, що відбулося, і в цьому році їм не дозволяють зібратися біля пам'ятника Шевченка. Тобто, про що це говориться? Тобто, сьогодні, коли вони декларують, що в них в Криму є статус трьох мов, на рівні як державних автономній республіці Крим, воно фактично не відбувається. Тобто, сьогодні є тільки домінуюча одна російська мова, і вона впроваджується всі в сфери життя Криму. Тобто, і навіть сьогодні питання стоїть, наприклад, в Севастополі пам'ятник Шевченка звалити. Ну, це повністю про що можна говорити в таких речах? А можемо говорити от о чому. Ми можемо говорити о том, які можуть бути сценарії возвращення Криму. И об этом говорили на форуме, специальном форуме международном, который был посвящен крымскому вопросу. На этом форуме побывали наши корреспонденты. Подробнее вы увидите прямо сейчас. Война в Украине закончится только после возвращения Крыма. Такое мнение прозвучало на международном форуме «Крым – это Украина», посвященному второй годовщине оккупации полуострова. Ситуацию последних двух лет журналист Павел Казарин сравнивает с русской матрешкой. Да, чтобы медийно спрятать Крым, ну не только для этого, но в том числе и для этого, там случился Донбасс. Для того, чтобы как бы размыть Донбасс, российская армия поехала, там, отправилась воевать в Сирию. Да, это вот матрешка. Ты все время снимаешь. Знаешь, верхнюю часть обнаруживаешь, что ж там внутри, а внутри там смерть Кощеева. Да? Виталий Портников не согласен с такой точкой зрения. Он убежден, Донбасс не имеет к Крыму никакого отношения. Единственный возможный вариант возвращения полуострова он видит в распаде Российской Федерации. Все остальное, убежден Портников, бесполезное разбазаривание государственного бюджета Украины. Информационная работа, подчеркнул он, должна проводиться не в отношении Крыма, а в отношении Российской Федерации. Потребно говорить про проблемы народа. В Радянської Російської Федерації. Потрібно говорити про проблеми самої Російської Федерації. Потрібно говорити, що Російська Федерація може стати нормальною цивілізованою державою тільки якщо буде погоджуватися з каноною міжнародного права. Експерти сошлись во мнении, що Україна не должна забывать о своїх гражданах в анексированном Криму. Самый распространенный міф сьогодні – проукраїнські настроєні кримчані покинули полуостров після анексії. Павел Казарин напомнил, в Криму осталось немалое количество патріотів страны, которые предпочитают не афишировать свои взгляды. Мы не должны забывать о том, что там, в Крыму, живут проукраинские настроенные люди. Да, их сегодня не слышно. Они сегодня вынуждены оказались в ситуации такой внутренней эмиграции. Но точно так же в 2013 году в Украине не было ни слышно, ни видно всех тех людей, которые чуть позже уйдут в добровольческие батальоны и в волонтерское движение. А я напомню, что в 2013 году социологи давали цифры, что 64% граждан Украины не готовы выходить на акции протеста. Журналисты призвали не загонять тему Крыма в так называемое медийное гетто, чтобы проблема стала актуальной не только для переселенцев. Они напоминают, вывести в топ новостей крымский вопрос необходимо не только во всех регионах материковой части Украины, но и во всем цивилизованном мире. Ну, достаточно интересные были высказывания на этом форуме. Вот Виталий Портников, еще раз напомню, он считает, что вообще вопрос возвращения Крыма возможен только в одном случае. Ну, возвращение Крыма
только в случае, если будет полностью дезинтегрирована Российская Федерация, а, собственно говоря, начнет она распадаться, и Российская Федерация будет вообще не до Крыма, а как бы сохранить другие земли. Ну, ви розумієте, я зараз чую таку аналітику, і мені завжди кажеться, а чому ми не задаємо питання, де ми будемо, що ми будемо робити? Давайте не дивитися, що буде Росії, коли вона там через 20-30 років вона розпадеться і так далі. Питання в тому, що як цей процес, якщо ви вже вирішили, що так, ми прискорити. А прискорення навіть цієї системи, яку пропонують нам експерти і Портніков, і інші, повинні тільки ми. У нас реально економічні повинні реформи відбутися, які сьогодні не відбуваються. Реально, що ми може запропонуємо кримчанам на під час деокупації і потім їх інтеграції в українське суспільство, чи є в нас цей план. І сьогодні я всім задаю питання. Всі багато говорять про стратегію повернення, про деокупацію, реінтеграцію. Я всім говорю і експертам, і аналітикам, і в РНБО при зустрічі кажу, скільки готова сьогодні Україна витрачати коштів на ці цілі і завдання. Від цього буде і програма. І які ответи ви слышите? Ноль, дзеро. Сьогодні ніхто не готовий сьогодні з бюджету України відділяти на цілі завдання повернення Криму. Я сьогодні не бачу. Сьогодні навіть ті інституції, які створені під пресингом громадськості, вони бездіяльні і вони не функціонують. Як ви думаєте, от ця служба по ділам Криму і Севастополя? Я вже думаю, що її треба закрити просто. Радикальне рішення. І це буде більше, скажімо, толку, якщо зробити якусь дійсно дорадчий орган, як громадську раду все-таки при адміністрації президента чи при кабінеті міністрів України. Можливо, там і там. І це буде більше корисливо, чим ця, вибачте мене, Державна служба з питань Криму, яка сьогодні функціонально вже практично другий рік не дієздатна. Сьогодні щось робити і робити, і так далі, і розвиватися. Тобто ми говоримо, ми породили реально таку структуру, яка сьогодні не знає, як далі себе дистанціювати і як працювати. Руководитель этой службы Нариман Устаев сказав, що в ближайшее время, тобто в апрелі, да, буде создан общественный совет при так, вони этой государственной службе. Да. Зачем он нужен, этот общественный совет, если сама служба фактически не работает? Ну, по-перше, це наша ініціатива, щоб була громадська рада при такій структурі. Але якщо ми вернемося в самий корінь того, як ми вносили питання, ми взагалі говорили про міністерство з питань Криму. Який би міністр цього міністерства сидів би в кабінеті міністрів і вирішав питання на всіх засіданнях Кабінету міністрів України, а не структура, яка не зрозуміло в якій структурі, і де в нас сьогодні кабінет у неї, і де вона відбувається. Тобто ми, коли говорили про необхідність такої структури, яка би займала центрального органу виконавчого органи на рівні не менш міністерства. При цьому міністерстві повинна бути як дорадчий орган, громадська рада, яка би могла би доносити ті питання, які ми могли би проблеми рішати мобільно і швидко, і думки і погляди, знаходили би фінансування і так далі. Ну, на жаль, держава пішла іншим шляхом, обманувши фактично громадськість. Ну, але сьогодні ми все одно ініціативу не можемо, скажімо так, покинути самої громадської ради, тому що, можливо, ми за систему громадської ради відкриємо потім реальний механізм того, чи потрібна така державна служба, чи вона буде робити те, що громадська рада буде їм говорити. А якщо ні, то будемо думати інші шляхи використання. Тобто ми прийняли рішення для себе, от громадської спілки Координаційної ради вимушених переселенців, що ми туди всі підемо, громадську раду. І готові долучитися до активних, до фази діяльності і самої державної служби. Ну якщо тільки ми побачимо сюди знову бездіяльність, як це відбувалося ці два роки, тобто ми всі разом встанемо і підемо. І дуже буде тоді боляче за нашу таку фактично пасивну, мається не нашу, а пасивну позицію держави. Спасибо. Андрій Щекун, один із руководителей Кримського сопротивлення російської окупації, був сьогодні в нашій студії. Спасибо, Андрій. Дякую. А ви смотрели програму «Крим сьогодні». Оставайтесь з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії.